Зберегти ліси і не зашкодити довкіллю. ДСНСники Кам'янського провели рейд лісовими масивами, де поспілкувалися з відпочивальниками. Нагадали їм правила пожежної безпеки та розказали, як поводитися, щоб не спровокувати пожежу. А ще кожному співрозмовнику вручили листівки-пам'ятки. У рейді з рятувальниками побував наш В'ячеслав Куліш. Нагадуємо, що випалювання сухої трави, а також необережне поводження в екосистемах, в лісах, в зелених насадженнях – це злочин, карається кримінальною відповідальністю. Так розпочинаються профілактичні рейди надзвичайників у лісових масивах Кам'янського, де у спекотну погоду збираються місцеві жителі. Серед них є 30-річний Артем. Чоловік розповідає, він прийшов не розпалювати багаття чи смажити шашлики, а просто побути на самоті і подихати свіжим повітрям. Але як поводитися в разі надзвичайної ситуації, знає. Взагалі нежелательно розводити їхній вогонь без надобності, а якщо там щось пожарити, то розчистити полянку, зробити все як положено. І все після себе убрати, затушити все. В случае чого дзвонити 101, якщо не справились з вогнем. На вулиці спека, від неї ніде не сховатися, тож і у лісі людей небагато. Наприклад, Тетяна прийшла помалуватися пейзажем і помалювати. Водночас кам'янчанин Микола розпалює мангал, хоче відпочити з родиною. Розповідає, вони часто проводять так своє дозвілля, але завжди дотримуються правил безпеки. Пользуємося мангалом, тому нам трохи проще, ми там або в ямку, або затушили, тобто ми після себе не залишаємо. Такі профілактичні рейди ДСНСники проводять щотижня. Розповідають, з початку року у Кам'янському зафіксували 204 пожежі на відкритих територіях та в лісових масивах. Вони завдали збитків на 13 мільйонів гривень. В літній період досить часто виникають дані пожежі, тому попередження про виникнення надзвичайних ситуацій пожеж в лісах, у якихось інших відкритих територіях, на полях, ми намагаємося якомога більше інформувати населення про те, яку небезпеку несуть дані пожежі, і також про те, що за це, відповідно, є адміністративна відповідальність. І відповідальність за нанесення шкоди довкіллю або знищення лісових масивів у березні 2021 року посилили, кажуть надзвичайники. За порушення правил пожежної безпеки у зелених зонах штрафи зараз досягають 17 тисяч гривень. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».